У Нікополі 40% мешканців централізованим водопостачанням. Про це заявив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, роботи просуваються важко, іноді із затримками. Комунальникам доводиться працювати попри залпи ворожої артилерії. Також у місто продовжують автоцистернами підвозити питну воду. Нагадаємо, у Нікопольському районі сталися перебої з водою через знищення греблі та обміління Каховського водосховища. Також тривають роботи по прокладенню нового водогону до Марганця, який так само залишився без води. Більшу частину труб вже спаяли, готують насосні станції. Дати воду обіцяють вже у середині серпня.